Автомобіль завдяки шоколаду. На національному святі шоколаду, яке відбулося цими вихідними, львів'янка виграла авто. Учасниками розіграшу стали усі, хто прийшов на свято. Вхідним квитком у Палац мистецтв була шококартка. Вона дозволяла безкоштовно отримати солодощі та знижку у різних закладах міста. Також усі квитки брали участь у розіграші головного призу – автівки. Маленькі гості свята допомагали витягувати виграшні купони із лототрона, допоки серед присутніх відшукали власника ящика шампанського, романтичної вечері і нарешті автомобіля. Це моя подруга сьогодні подарувала мені цей квиточок і завдяки ньому я виграла. За словами організаторів, наступного року серед відвідувачів фестивалю знову розіграють автівку.